У Японії загорівся 500-річний замок Сюрі у префектурі Окінава, внесений до спадщини ЮНЕСКО. Причина займання наразі невідома. Вогонь знищив головний зал і одну із будівель комплексу. Раніше історична споруда вже зазнавала руйнування. У роки Другої світової війни її розбомбила американська авіація. Скільки коштуватиме відновити пам'ятку архітектури нині, наразі ще не підрахували.